До уваги реалізаторів підакцизних товарів запроваджено новий акцизний податок з роздрібної торгівлі у розмірі 5%, повідомляє Державна податкова інспекція. Податок запроваджується на алкогольні та табачні вироби, а також на бензин, дизельне пальне та біопаливо. Такі суб'єкти розничної торгівлі підлежать обов'язковим реєстраціям контролюючими органами по місту розположення пунктів продаж підакцизних товарів. Регистрация осуществляется не позднее граничного срока подачи декларации за месяц, в котором реализовывалась такая продукция. Регистрация происходит автоматически при подаче декларации, но не позднее 20 февраля 2015 года. Лише з Приморського району Одеси завдяки новому податку планується зібрати 4 мільйони 773 тисячі гривень. Цей збір перераховується виключно у місцевий бюджет. Базою оподаткування є вартість товару, включаючи податок на додану вартість, що реалізується через роздрібну торгівельну мережу підакцизних товарів. 5% акцизного налогу з розничної торгівлі підакцизними товарами ми можемо включати з учетом НДС в ціну табачних ізделій. Максимальная розничная цена – это цена, которая устанавливается производителями либо импортерами табачных изделий и включает в себя все виды налогов и сборов. Ще одне податкове нововведення. Новий акцизний податок має бути обов'язково відображений у фіскальному чеку, який отримує споживач. Акцизний налог з розничної торгівлі під акцизними товарами должен відображатися в расчетному документі, фіскальному чеку, як окрема налогова група. У Державній податковій інспекції нагадують, якщо реалізатори продаватимуть тютюнові вироби за ціною вищою, ніж максимальна роздрібна, збільшена на суму акцизного податку, передбачаються штрафні санкції.